реально робить смерть ворогам. Всередині повний фарш. Німці постарались на славу. Наш екіпаж український навчився суперово управляти цією махіною. І ну просто подивіться. Невже це не чудо? Було б круто, якщо б нам наші західні партнери передавали ще більше подібної техніки, і ми б ще швидше виганяли б окупанта з української землі. До того ж, машина дуже маневрена, може швидко змінити вогневу позицію або ж заїхати в схованку. В реаліях війни, коли постійно літають ворожі дрони, це неабиякий привілей.